Які програми для заохочення жителів Шосткинської громади встановлювати альтернативні джерела енергії, розповідає начальниця управління економіки Дар'я Грибанюк. У 2022 році у нас була прийнята програма стосовно часткової компенсації на електрогенератори. У цьому поточному 2024 у нас була прийнята програма у червні місяці стосовно компенсації також часткової за придбання обладнання, яке генерує електричну енергію. Це сюди відноситься сонячні панелі, вітрова енергетика та інші засоби. Скористатися цими програмами можуть як просто місцеві жителі, так і підприємці. Для кожної категорії передбачено окремий механізм. Стосовно мешканців громади, то заява подається через управління житлово-комунального господарства. До відповідної заяви надаються документи, які підтверджують факт проживання і реєстрації на нашій території. Це є часткова компенсація, тому для перерахування коштів необхідна документ, довідка банківська, яка дає реквізити, на який рахунок перераховувати відповідні кошти. А також, саме головне, сюди додається платіжні документи, це фіскальний чек, а також підтвердження факту встановлення цього обладнання. Підтвердити факт встановлення обладнання можна шляхом надання профільній комісії відповідної фотографії. Що ж стосується отримання компенсації підприємцями, то механізм дещо схожий. Принести заяву, але до неї додається дещо інший перелік документів, говорить Дар'я Грибанюк. Є встановлений зразок заяви, тобто за цією інформацією ви можете звертатися безпосередньо до нас за адресою Миру 11. До заяви додаються витяг або виписка з ЄДРПО, яка підтверджує, що ви є суб'єктом господарювання, а також який ви вид послуг надаєте. І до заяви також додаються факт фотофіксації, також розрахунковий документ. Тому, будь ласка, особливу увагу приділяйте фіскальним чекам, щоб вони були у вас відповідно до законодавства України. Відшкодовують не всю вартість обладнання, а лише частину. Це залежить від того, який саме вид обладнання ви придбаєте, розповідає начальниця управління економіки. По генераторам надається допомога не більше 10 тисяч. По альтернативним джерелам енергії, по порядку прописано, що це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень. За словами Дар'ї Грибанюк, із 2022 до 2024 року програмою вже скористалися 77 мешканців громади та 52 підприємці. Зважаючи на це, що програма щодо відшкодування на встановлені сонячні панелі почала діяти тільки нещодавно, у міській раді говорять, динаміка щодо кількості людей, які хочуть нею скористатися, спостерігається позитивна. Також Дар'я Миколаївна проінформувала мешканців громади, що в Шості почали діяти так звані острівці енергонезалежності, якими можна скористатися у випадку відсутності централізованої електроенергії.